Привітно, латифундисті. Ми на Київщині у селі Козаровичі у пана Олександра Кривошеї. Олександр Кривошея прославився на всю Україну тим, що на початку вторгнення він навів ЗСУ на власний склад, де стояла Русня. З росіян, як кажуть, ніхто не постраждав, але ж попитка була. Часу вже достатньо пройшло, десь доведеться там покопатися в пам'яті. Згадайте, перші дні, як Русня зайшла, як, що тут відбувалося? Як перші дні вони просто йшли колонами по всіх дорогах в сторону Києва. Коли вони переправлялися вже через річку Ірпінь, яка не зараз не так розлита, а було просто маленьке русло, бо сама річка Ірпінь вона невелика. І там уже в Демидові їх почали, якби наша артилерія якби трошки кошмарить, міст розбили, то вони вже шукали шляхи об'їзду. І один із шляхів був у них якби цей, хоча тут об'їзду ніякого немає, але хороша дорога, одна з яких не обстрелювалася, і вони по цій дорозі якби пішли, об'їжджаючи Демидів. Угу. Ну і тут вони, в принципі, і залишилися. Є знімок спутника, де якраз іменно росіяни стояли на наших полях. Угу. Да. От, то там стояло десь близько 120, напевно, єдиниць техніки. Безпосередньо у вас на господарстві у них була, виходить, як вони розполагу собі влаштували, якийсь опорний пункт. Тут була кімната, де була можливість якби ночувати, і вони сюди заїжджали, якби тут жили. Бо вони жили ще на фермах в соломі. Це той самий склад, куди, власне, ви навели арту? Артилерію ми наводили якраз, коли ще йшла колона. Коли колона так. Йшла? Ага. Колони йшли якраз по цій дорозі, де оце до нас заїжджали. І по цій колоні ми, в принципі, наводили наші збройні сили. В основному ми наводили туди, а наша артилерія стріляла і туди, і сюди. Складські приміщення, ми їх використовували ще з літа, але розрахувалися повністю тільки 1 лютого. І вже 8 лютого вони в нас вже були максимально пошкоджені. Що у вас на складі тут зберігалося? Десь біля 300 тонн соняшника, кукуруза була десь біля 500 тонн, семена вже на весну, добрива на весну, вже все було закуплено, хімія практично вся вже на весну також була закуплена, і все це у нас пішло до неба. Ви знаходилися в цей час, наскільки розумію, ви не в селі були. Це вам 25-го числа ми з сім'єю виїхали вже в Хмельницьку область. Смисл, сидіть, ждать приходу освободителі. У вас залишався тут батько, виходить? Так, да, в мене батьки тут залишалися. І ви з ними були весь час на зв'язку, і оскільки село було така транзитна зона для росіян, і він вас орієнтував? Ну, вони тут зробили якби не то, що транзитна зона. Майже вся артилерія, судячи по тим гільзам, що ми знаходили на полях, то вони якраз били це по Гостомель, Ірпінь, причому жорстко били. А яка відстань виходить? До Ірпіня щось около 20 кілометрів. Ну, виходить, так. Да. Ближня арта достає за милу душу. Скільки одиниць горіло тут російської техніки? Взагалі російської техніки тут горіло чимало, але вони постійно от за день техніку нашу набили, тут і Байрактар якби літав, теж їх трохи кошмарив, і дронами їх тут трошки кошмарили. Все, що за день набивали, вони там за вечір, за ніч все витягували і нічого такого не залишали. Тобі ж на день, на слідуючий день все, нічого згореного нема. Тут у нас жили росіяни, отут були двері, ворота, це все згоріло, все випало. Залишилася якби така ще не зроблена частина території, частина будівлі. Отут були якби там койка-місто у нас, і оце вони тут жили, в цих кімнатках. Тобто виходить із ваших там ТМЦ, все, що у вас було там насіння, добрива, СЗР, все вщент, із техніки вони... Щось вкрали? З техніки вони вкрали в нас прицеп, бо в нього дисло було якраз підходящою, що його можна було зацепити до вантажівки. Зараз ми вже переробили прицеп і зробили дисло, що воно до вантажівки не цеплялося, тільки цепляється до трактора. Ми вже якби зрозуміли, що такого робити не треба. Час техніки у нас якби ось у вас позаду, то згорівша. Є ще пошкодження, але не відновлена, потребує відновлення. Але в нас немає зараз
коштів від слова зовсім. В цьому році у нас теж ситуація, якби ми стартанули, думали, що в зв'язку з тим, що буде менше посівної площі, ціна буде на порядок вищою. Але у нас наші, як би сказати, помічники в виді перекупів сработали наоборот, на опереження нашого господарства. Позанімали всі ці ніші і... І блокада портів теж своє теж дала знати. Я розумію, що так, трейдер цьому році не ображений. Так, я так думаю, що він собі там запаси зробив на багато років вперед. Допоміжна якби сфера в реалізації зернової продукції, скажімо так, сільхозпродукції, то заробили всі, крім, я так розумію, виробників цієї сільхозпродукції. Пригадайте, от ви приїхали і те, що це ви побачили, яка емоція була? Як емоція? По-перше, ти вернувся назад, бо ми коли звідси виїжджали, то думали, що ми звідси сюди вже не повернемося взагалі. От то, що повернулися, вже був така ейфорія, що все, ми вже вдома. Приїхавши сюди, ходив, дивився, що залишилося і що можна використовувати. У нас там оприскиватель залишився, в принципі, така. Частково техніка залишилась. Але ж посівний і все остальне, що ми назбирали, якби планово підходили до весни, то все було, нічого не було. Трошки зібрали, одолжили, купили, взяли в долг, в кредити, чуть-чуть частково, але це рік тяжкий. Озимі сіяли? Да, чуть-чуть посіяли озимих. В основному будемо ярові, бо осінь була така дужлива і виходить на зими так чітко у нас не вийшло, бо були задіяні в уборці ще соняшника ще добирали. Зараз ми взагалі виходимо тільки на уборку кукурузи, бо до цього часу і ціни не було. Зараз хоч ціна чуть-чуть піднялася, то думаємо, що і влажна була, бо дощі були, то влага була там за 30. Сенс її було косити і здавати на сушки, коли сушка практично з'їдала все, і логістика вивозить цю воду з поля не було. Ви не розглядали варіант, щоб перезимувала у вас кукуруза? Розглядали. Ми в прошлому році заложили експеримент. Ми якраз десь біля 20 гектарів. В цей час, десь в кінці січня місяця, ми якраз дозібрали кукурузу. Та, що була на експерименті. Сиру ми якраз і ще вспіли ми її продати, хорошо продали. А у нас була суха після сушки, вона в нас залишилася і вона у нас теж пішла до неба. Що думаєте на цю посівну сіяти? Озимої в нас трошки є. Посіємо ярової трошки пшениці, трошки соняшнику, трошки кукурузи. Такий мікс, бо не знаємо, де ціна буде. Де вистріли, да, бо. Як дистриб'ютори йдуть на зустріч, там товарні кредити дають чи ні, чи доводиться все в борг? Тяжко, так. Да. Ви ж розумієте, що навіть там, де було, то всі перекрили предоплата, все працює іменно. Спочатку гроші, вечором стулі. Всі розуміють, ніхто не хоче ризикувати. Є такі, що там старими клієнтами чуть-чуть дають там на якийсь місяць, розстрочку там на півтора максимум. Але що ж, це ж не той момент, що ти там весною взяв цей товарний кредит, а осінню його віддав. Да і в нас тут же ж кожен день білоруса вже. Тут же в нас один день все хорошо, білоруси не наступають. На наступний день все, вже білоруси наступають. І отак от. Ми то піднімаємося, все, біжимо в поле працювати. Тут все, білоруси йдуть. Все, сіли, опять сидимо, ждемо, коли ці білоруси то йдуть, то не йдуть. Вже вони чи пішли ті білоруси, вже отримали по люлям, якби пішли додому. Вже було б нам якось проще. А так ми їх ждемо, вони не йдуть. То вони прийдуть чи не прийдуть, вже б вони якось сказали, що ми теж розуміли. Бо ми ж розуміємо, що ми в цій зоні різка, якби там на югах різкове земледілля, а у нас тут різкове земледілля і за білорусою. Ми дивимося, що вже склад відновили. Тобто у вас вже частково дах є. Виходить, як у вас це відбувалось? Ви приїхали, там, понятно, що десь руки опустилися, а потім я пам'ятаю, що за допомогою організації KeepGoing почали збирати кошти на... Да, приїхали на журналісти. З мене спочатку всі там жартували, що давай роботи, ти ходиш там інтерв'ю роздаєш. Я говорю, люди приїхали, у них кожного є своя робота. І тоді вони перезвонили, кажуть, ми хочемо вам допомогти, хочемо там
зібрати якусь частину коштів для відновлення. Я говорю, будь ласка, буду вдячний. Все, що була оборотка, якби в нас і заробіток, і оборотка, все у нас залишилося на складах, тому що у нас практично було все по нулям. Ну, частину коштів назбирали, і, в принципі, це було, якби, таким, знаєте, як рушієм, стартом, якби, для відновлення. За три дня 600 тисяч, да, здається, зібрали? Да. Тобто там самі в шокі були. Навіть чуть-чуть більше, бо не встигли вчасно, якби, стопорнути, то трошки навіть там більше ще на асфальт хватило, частково. Що у вас по техніці? Техніку частково відновили, частково техніка у нас одолжили. Тут і наша, і не наша. Частково техніку нам навіть подарували мої з компанії. Дякую, нам кіровця подарували. Ми з нього доведемо до... Маїс черкаський чи маїс... Дніпропетровський. Дніпропетровський. Да. Ну, Русня ж у вас там позливала дізель, позливала... Позабирали все. Все, що не згоріло, то з техніки позабирала з кіровців. Там у нас ще один... Стоїть, був на відновлення, але його так розібрали, що, коротше, чи будемо його відновлювати чи ні. А New Holland ваш? Так, да, New Holland наш, теж стояв там в другому ангарі схований, бо я так поділив на 50%, думаю, там, якщо прилетить в одне місце, то хоч щось в другому місці залишиться. Ну, і то я так його теж осколками побило, але... Залом цілий? Так. Да. Так само головне, що витягували прийомника з New Holland, видірнули всю електропанель. Прийомник стоїть 300 гривень, а відновлення, коротше, панелі з усім тим стало мені в 10 тисяч. Буквально через дорогу там знаходиться ферма вашого батька, правильно розумію? Да. Да, тобто ви переважно сієте жнивою, а батько у вас тваринництвом займається? Ну, так, да, таке, як можна сказати, і хобі в нього там, да. Біля 200 баранів, так. Да. На сьогоднішній день залишилося 30. Свині були, барани, кози. Коза одна залишилась, одна свиня залишилась, і то ми її забрали в сусідньому селі. Всіх повирізали росіяни? Так, да, так вони жили на фермі. Як загалом з місцевими поводились? Перше, то, що сюди зайшли, це була морська піхота. А далі зайшла, типу, на їхнє, це Росгвардія. Морська піхота, якби... Типа плюс-мінус ще така нормальна була. Тобі ж вони там, оце їхнє було, то, що там кажуть, що типу, от ми вас приїхали освобождати, вас тут спасаємо. То така більш толерантність була до місцевого населення. Ну, агресія якби теж при цьому присутствувала, але ж така і толерантність теж розкакувала. Плюс-мінус притомні. Плюс-мінус, так. Да. А тоді, коли Росгвардія, там навіть саме ці вояки, морська піхота сказали, що, говорить, якщо з нами ще так, говорить, з тими, говорить, взагалі не вздумайте там в сварки вступати, бо, говорить, там, говорить, вони всі... Ну, вони ж, так, вони ж мова дубінок, це ж вони. Да, на цьому, да, це ж... Навчені розганяти мітинги, то людина для них це таке. Власне, ми на полі, де пасуться баранчики. Яка це порода? Це у нас мерінос. Ага. Наскільки взагалі фінансово цікава історія барани? Ну, ми її розвивали на протязі 3 років. От в прошлому році ми там поміняли кров, якби там самців поміняли, і був такий хороший, якби рождаємості і так далі. Тому це м'ясно-шерстяна якби порода. Оце все, що у нас залишилось, розвили ми її в прошлому році. У нас в середньому стаду десь було около 150, ну десь біля 70 мамок от овечок. Так десь з приплодом получалося десь до 200 якби поголів'я у нас кожен рік було. А як взагалі зацікавились баранами? У нас було хазяйство в Донецькій області. Я їм і там зайнявся, бо там у мене була територія от велика, ми її косили. Ухажували за територію. Мені сусід, там, директор хазяйства, каже, говорить, візьми в мене баранів. Говорить, запустив, тебе територія закрита, говорить, і хай вони там пасуться, говорить, і будуть тебе вистригати територію. Бо ми запустили якби робітників, вони цих 20 гектарів території поки скосили всю, тут закінчили, вже треба по новій вертатися, знову косити, бо воно вже все виросло. А так ми взяли баранів, я в нього там взяв по голові десь біля 30 штук. І теж там до сотні вже воно виросло, і собі барани ходили, якби паслися, і територія була ухожена, і
якби косили, така газона косилка, скажімо так. Ну і потім тут завели їх уже. Ну і да, ми сюди переїхали, перевіз сюди частково баранів і якби зайнялися тут. Але тут важче в цьому плані, бо там їм клімат краще підходить. Але ж все рівно, якби ми вперлися, і в принципі в прошлому році пішло вже. Должно було вже піти вже наверх, і все должно було бути хорошо. Зі збутом проблем не було. Праздник Куран-Байран, у нас в столиці багато мусульман. На це свято, в принципі, мусульмані приїжджали, вони там заказували, забирали практично все, що должно було уходити, вони його забирали. Повернуся ще до початку війни. На одному з ваших полів я бачив, що у вас там вертушка упала. Ось тут вона прямо і упала, де ми зараз з вами стоїмо. Ось ви бачите, у нас лінія стовпів. От, але один стовп у нас виходить новий. Оце якраз цей стовп у нас, він коли падав над цим полем, він якраз його і зацепив. І якби не зацепив, то цей весь ряд будинків житлових, де були люди, то в принципі б там би вже б не хат, не людей не було. Ми ще весною збирали його рештки по цьому полю. Після попадання в нього він почав посеред поля розсипатися, вже там часті почали в нього відпадати. Чи точка У вас теж десь на полях прилітала? І ракети ми знаходили точки У, бо тут всього було, і снаряди, і ракети, ну коротше. Таке. Музей можна робити. Да, якраз частину вертольота, бо там основна частина вертольота лежала там у дядька у дворі, а то, що ми тут пособирали, то ми його завезли, виходить, якби, ну, там на кучку склали. То директор музею вітчизняної війни, родини мать, приїхав, каже, говорить, дайте хоч що-небудь, говорить, мені треба в музей. То він там собі повідбирав, що треба, і позабирати. То у вас вже нічого й нема, у вас ніяких вже реліквій не осталося. У нас на полях вистачало реліквій з Великої вітчизняної війни. Кожен рік там то міна якась вилізе, то снаряд якийсь вилізе, то знаходили. І до цього вистачало реліквій. От, то, що їх буде після цих моментів, то їх іще буде до чорта, але хай лучше вони будуть. Ці реліквії десь на складах, у тих орках, чи хай вони згорять. Коротше, нам у нас зовсім друга діяльність. Хочеш нагнівить Бога, забалакай про плани, говорить про плани у воюючій країні. Це взагалі дурна справа, але ну менше з тим. Сіяти будете. Що робити? Плануємо. Да. Плануємо. Всі 500 гектарів ну, не буде стати. На пар не будете пускати? Ні, на пар пускати економічно невигідно в зв'язку з вартістю палива. Все рівно ж треба обробляти землю. Так, да, все рівно треба її обробляти. Хай буде якийсь маленький прибуток, але потім як заходить вибивати, виходить, або її кинуть. От займатися тоді вибивання бур'янів, це теж якби проблематично. В цьому році, навіть зараз, потихеньку починаємо підготовлюватися, погода нам дозволяє. Ну, хоча б 30% треба землю підготовити, а там далі будемо бачити, чи буде в нас можливість весною зайти на цю землю, чи не буде. А у вас, до речі, відбулася якась переоцінка в плані того, що, ну, можливо, щось не цінили до війни? Там, знаєте, чи можливо якийсь там світогляд по-іншому, почали дивитися на якісь привичні речі? Частково в людях розчарувався, бо є моменти, якби, знаєте, життєво складні. От, і в цих складних моментах людина або підтверджує, що вона нормальна людина своїми діями, а є люди, які просто доказали, що вони не гідні уваги, якби, скажімо. Саме так. Війна показала. Да, да. Оксана, про що мрієте? Закінчення війни. Бистріше. Дай Бог, що в 23-му році закінчилося. То я розумію, що ми муляли очі росіянам, які бачили і були їхні тут агенти, що Україна розвивається і благодаря нашому президенту, його, знаєте, мужності, стойкості, то в принципі ми зараз маємо те, що маємо в позитивній волні. От, а то, що був би у нас той, що був до цього, то вже б, мабуть, ми були б, знаєте, в таких тих самих всяких ярликах і ето. Тут би вже б, мабуть, гнули спини на другого дядька. Ну, віримо, що 23-й рік буде за нами. Склад відновили, по техніці теж потрошку ремонтуєте, а там вже як Бог дасть. Да. Чого вам, власне, і бажаємо. Дякую.